Госдеп, ни Пентагон не обладают реальной информацией о том, что происходит в Кремле. И они просто не... Більше трьох тижнів Маріуполь у повній блокаді. Російські військові закрили всі в'їзди у місто, заблокували підхід з моря. Там немає. The migrant workers injured or families of those who died in the build-up to the World Cup must be cared for. Core interest of football, human rights and promotes diversity.